Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. Сьогодні з 7 ранку у Тернополі не їздять маршрутні таксі. За словами начальника управління транспорту Тернопільської міської ради Ігоря Мединського, на маршрут не вийшли 150 автобусів. В день вони перевозять до 90 тисяч людей. Містом курсували тролейбуси й автобуси Тернопіль-Електротрансу. Ігор Мединський повідомив, що о 12-й годині відбулася нарада з перевізниками, які сказали, що не виїдуть на маршрути, доки міська рада не поверне тарифів, які були введені 30 жовтня. О 9-й годині ранку ми зустрічаємо людей, які йдуть на роботу пішки. Нічого, день-два не поїздять, далі будуть їздити, жити ж треба на щось, але брати і так піднімати ціни – це теж, вважаю, не по-людськи. Я вже не перший день ходжу пішки. Відколи підняли ціни, я перестала користуватися транспортом. Це зупинка біля медичного університету. Під'їжджає тролейбус номер 2. Та погано бачить, скільки людей як. Тобто ясно, що погано. Ну, але то за високу ціну могли б 6 гривень, 7, а не 9, то забагато. Ми зараз їдемо у другому тролейбусі. Станом на 9 годину, 21 хвилину. Тут уже проїхало 531 особа. Це зупинка Карпати на вулиці Бережанській. Я добралася з іншого кінця міста, трохи мене чоловік підкинув. Зараз я планую спробувати взяти тролейбусом, доїхати частину, але я дуже багато ходжу пішки, в принципі, я не бачу такої. Тобто я готова боротися. Раз вони не хочуть йти на уступки, ми готові боротися так само за свої права і за можливість їздити все-таки за 5 гривень, а не за 9. Водій таксі Юрій Бойко розповів, що мав сьогодні більше 10 викликів за 3 години. Я виїхав в 7 ранку, то взагалі не стояв, то я так не рахував, ну, приблизно біля 10. І більше набагато машин, в рази може 2, як мінімум, як з вчорашнім днем. Якщо брати по пробках, то один кожен виклик, що виконується, то хвилин 40. 40 східного, особливо пробки від СБУ до центру міста, до Бурячка і в тому напрямку Горбатий міст, також базар. Зранку містом їздили 51 тролейбус та 2 автобуси Тернопіль-Електротрансу. Відповідно до затвердженого графіку має виходити на лінію 54 одиниці. Але враховуючи те, що на сьогоднішній день у нас не вистачає водіїв, на лінію нині вийшло 51 одиниця. Працюємо поки що в штатному режимі. Бачимо, що йде велике навантаження на тролейбуси. Ми вже мали такий досвід і в даній ситуації трошки недобре, бо перевантаження самих транспортних засобів, воно буде, звичайно, впливати на технічний стан. Ми десь очікуємо, що наша ремонтна служба ввечері і вночі буде мати роботу. Однозначно, що... Начальник міського управління транспорту Ігор Мединський повідомив, перевізники страйкують, тому що ухвалу про підвищення тарифів на проїзд до 9 гривень скасовано і повернуто старі ціни. Зранку, 6-та година, вже об'їжджав автопарки, звідки випускаються автобуси, і я побачив про те, що більшість з них були просто закритими, нікого на подвір'ї, крім сторожових собак, не було. Я з собою взяв, звичайно, що і камеру, щоб це все зазняти і таке інше. А в інших просто крутилися окремі там водії, але наміру в них виїжджати не було на маршрутну мережу. Я, звичайно, почав обзвонювати перевізників, які фактично мені до десь пів-дев'ятої не піднімали трубки, а пів-дев'ятої тільки двоє підняло. Які просто я запитав, чому не виїхали, вони сказали, що ми в збиток працювати не будемо. Ви, як влада, зобов'язані забезпечити беззбиткову роботу громадського пасажирського транспорту. Зараз вона в нас є збиткова, ми в боргах, ми не виїдемо. Я попросив їх всіх для того, щоб детально обговорити всі моменти, запротоколювати їх і направити на ім'я міського голови до себе на нараду. Правда, не знаю, як буде об'єктивно, чи прийдуть, чи не прийдуть всі. Але сподіваюся, що прийдуть і, відповідно, будемо шукати шляхи вирішення цієї проблеми. Якщо буде збитковий проїзд, це однозначно, що перевізники на маршрутну мережу можуть не виїхати.
Якщо все ж таки влада піде на компроміс і все ж таки повернеться до розгляду попереднього рішення щодо цих тарифів, які сьогоднішнім рішенням скасували, чи вчорашнім, то зрозуміло, що буде проводитися якісь зустрічі і будуть проводитися якісь шляхи пошуку, щоб вирішити ті проблеми. Це тернопільське автотранспортне підприємство 16127. Ці автобуси не виїхали на маршрути. За словами директора цього АТП Олександра Шильмана, вони мали виїхати о 6-й годині. Підприємство має два маршрути тернопільського громадського транспорту – 22-й і 23-й. Це 12 автобусів. Наші маршрутки сьогодні вийдуть пізніше, я вам поясню. Для того, щоб їхали маршрутки, треба, щоб вони були заправлені. Вчора не було грошей на заправку. Сьогодні ми прийшли рано, нам поступили гроші від інших перевезень, бо ми не тільки міськими перевезеннями займаємося. Ми їх рано порахували, зараз вони поступлять на централізовані заправки ВОК, і зараз вже виїжджають заправлятися маршрутки. Як тільки будуть заправлені, будуть потихеньку виїжджати на лінію. Все залежить від коштів. Будуть кошти, будуть їздити. Звичайно, чого не маєте їздити. Солярки нема. Міська рада не перераховує гроші, а ми не маємо за що заправити. Якби забрали ті валідатори, і міг би бути проїзд по 5 гривень, а не по 9. О 12-й годині автобуси, які їздять за маршрутами 22 і 23, виїхали на роботу. Богдана Сарабун, Соломія Струс, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, 30 жовтня на виконкомі Тернопільської міської ради прийняли рішення про підняття плати за проїзд. Згідно з цим рішенням, вартість проїзду у тролейбусах становила 5 гривень для пасажирів, які користуються персоніфікованою картою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховується готівкою. У маршрутках 6 гривень сплачували ті, в кого карта тернополянина, 7 – пасажири з електронним квитком і 9 гривень – готівкою. Попередню вартість проїзду у Тернополі була готівкою 4 гривні, тролейбусом і 5 гривень маршруткою. Ціна за проїзд із карткою тернополянина або електронним квитком на гривню дешевше. 4 листопада на театральному майдані Тернополя зібралися люди на акцію протесту проти підняття цін на проїзд у громадському транспорті. Протестувальники ухвалили спільну резолюцію, під якою підписалися 885 осіб. Після акції на театральному майдані частина тернополян перекрили дороги у центральній частині міста. 5 листопада під міськрадою Тернополя вдруге відбулася акція протесту проти підняття цін за проїзд у громадському транспорті. Тоді міський голова Тернополя Сергій Надал передав людям рішення виконавчого комітету за 5 листопада. Документом міська рада відновила попередню вартість проїзду і провести аудит розрахунку тарифів на перевезення пасажирів у транспорті Тернополя. Сьогодні на сесії обласної ради депутати проголосували за звернення представників громадських організацій «Молодіжний націоналістичний конгрес», «Вільні люди» та «Сі-14» вжити заходів щодо проросійських каналів «Ньюзван», «112 Україна» та «Інтер». За цю ініціативу проголосували 50 із 52 присутніх у залі депутатів. Зазначу, 25 осіб – представників громадських організацій «Молодіжний націоналістичний конгрес», «Вільні люди» та «Сі-14» сьогодні о 9 ранку – під обласною радою взяли участь в акції «Не дивись, не слухай, не співпрацюй». Під стінами обласної ради учасники акції роздають тернополянам інформаційні листівки, показують, як проросійські канали впливають на українського глядача. На що це робить? Ну, типу, що канали звалять наш мозок. Росія створила декілька телеканалів і підтримує їх для того, щоб вести свою інформаційну політику в Україні. Зокрема, це є такі телеканали, як «Інтер», «112» та «Ньюзван». Чому ми говоримо, що вони проросійські? Тому що вони мають тих їхніми власниками є ті політики, які публічно заявляють про те, що вони підтримують інтеграцію там і об'єднання з України з Росією в різноманітні економічні культурні союзи. Ми в п'ятницю зробили звернення на голову обласної ради
І хочемо, щоб обласна рада на сьогоднішній сесії звернулася до президента України та Ради національної безпеки з вимогою розглянути постанову Верховної Ради номер 9157 про введення санкцій до каналів News One, 112 і Інтер, як агентів російського впливу в Україні. Верховна Рада постанову цю прийняла ще 4 жовтня, тобто вона зараз вже місяць лежить в кабінеті президента України, але не розглядається. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини. Зазначу, акція «Не дивись, не слухай, не співпрацюй» стартувала 21 вересня під стінами Верховної Ради. Її учасники тоді закликали народних депутатів, громадських діячів та журналістів припинити співпрацювати із проросійськими каналами. Під час протесту активісти роздавали листівки із гаслами «Обережно, рупори Кремля» і «Не дивися, не слухай, не співпрацюй». У Тернополі акція відбулася вчора на театральному майдані. У ній взяли участь 30 тернополян, повідомляє голова Тернопільського осередку громадської організації «Молодіжний націоналістичний конгрес» Микола Мисак. За припинення діяльності телеканалів «News One», «112 Україна» та «Інтер» проголосували 50 із 52 присутніх депутатів Тернопільської обласної ради. Один із них, Олег Сиротюк, вніс доповнення до звернення. Вважаємо, що це рішення воно є неповне, тому що, на жаль, але весь інформаційний простір України заповнений телеканалами, які в переважній більшості власниками яких є той чи інший олігарх. Наша позиція, ми повинні в інформаційному просторі позбутися впливу олігархічних телеканалів і засобів масової інформації, дати можливість розвиватися, можливо, не таким великим і потужним телеканалам, газетам, радіостанціям, створеними представниками малого середнього бізнесу, створеними представниками громадськості, суспільному телебаченню для того, щоб вони могли громадяни української держави черпати інформацію саме з них. За словами одного з ініціаторів звернення Миколи Мисика, остаточний варіант редакції документу буде готовий у понеділок. Про це йому повідомив керівник апарату обласної ради Іван Бабійчук. І на цю годину у мене все. Більше новин дивіться у нашому наступному випуску о 17-й годині. Там уже з вами зустрінеться моя колега Анастасія Чичко. До зустрічі!